Твори добро, дівчинка. Не будь легковажною до чужого горя. Допомагай навіть ворогам, бо для цього ти народилася. Так навчала змалечку Галину Петрівну Тараненко її бабуся. В їх родині із покоління в покоління передається незвичайний дар – дар лікування. Таких, як вони, називають костоправами. З дитинства почула Галина у своїх руках велику силу. Спочатку дівчинка допомагала тваринам, а потім почала лікувати людей. Тепер до неї приїжджають пацієнти із Луганська, Харкова, Києва. Приїжджають з біллю та надією. Таня, що вас привело в этот дом? Ну, привело, как всех сюда людей приводят, наверное, боли, свои своеобразные боли. Меня от рука привела и спина. Боль была невыносимая, конечно. Но вот 4 сеанса я побыла в Алине Павловне, почувствовала облегчение, конечно. У мене дуже багато пацієнтів. Запам'ятовуються особливо маленькі, коли вони ще зовсім маленькі. А тоді дивися, як вони ножками ходять. Дуже багато до мене приносять дітей з дисплазією. Оце вивих бедер. От, і коли йому складаєш ножечки, а потім дивишся, як воно ними топає ножечками. Це дуже приємно. Приємно, коли похилого віку люди, коли вже втрачають надію на всі лікарства, на те, що на їх мало хто дивиться, тому що вони похилого віку. Коли їм допомагаєш, а вони так хочуть жити, вони так хочуть ходити своїми ніжечками, а не лежати у постелі, і щоб за ними дивилися, доглядали. Вони хочуть ще ходити своїми ніжками. Так що приємно дивитися, коли люди похилого віку ходять своїми ногами. Галина Петрівна народилася на Поділлі, у чарівному краї, де величні дерева, різнобарвні квіти, запашні луги, і де хати називають писанками, тому що хазяї під стать красі природі розмальовують свої будинки та прикрашають їх вишивками. Галина Петрівна привезла на Луганщину і зберігає традиції, які були у домі, де вона виховувалася. Це співуча українська мова і святкування Нового року через два за національними традиціями – вишивка. У її домі зберігається ікона, яка передається із покоління в покоління. Всьому цьому сім'я Тараненків навчає і своїх дітей, а їх троє. Мати саме трьох діток таким було бажання голови родини Станіслава Івановича. На жаль, під час нашої зустрічі його не було вдома, бо закрилася шахта, на якій він працював, і Станіслав Іванович, у якого було багато грамот, подяк, який вважався передовиком виробництва, залишився без роботи. І для того, щоб сім'я жила гідно, у добробуті, голова родини відправився, як то кажуть, на заробітки. Сім'ї, звичайно, тяжко жити у розлуці, але, як каже Галина Павлівна, чоловік вирішив, що його дружина та діти повинні мати і хліб, і до хліба. Ребята, вашого папу зараз нету рядом з нами. От ви б могли розказати о ньому, який він у вас? Ну, замечательний. Ну, мастер на всі руки. Так. Ну, добрий, такий хороший, строгий у нас. Строгий, ну, в меру строгий, так как надо. Ну, воспитывает нас хорошо. Під час зйомок сім'я отримала телеграму від батька, у якій він поздоровляє середнього сина Романа із святом, бо у цей день хлопцю виповнилося 18. Тебе 18, тебе уже, может, ты женишься скоро, мало ли такое может быть. Какие бы качества ты бы хотел, чтобы в своей семье, которая сейчас у тебя, перенести свою новую семью? Что бы ты хотел сохранить? Может быть, какие-то традиции?
Ну, я бы хотел, да, традиции, вот что у нас вот сейчас вот в семье такие традиции есть. И какие? Ты можешь рассказать? Ну, так же праздновать, как и вот с мамой, с папой, точно так же с детьми, их воспитывать так, как и меня воспитали. Ну, еще я хочу сказать, например, в других семьях, может, там не так дружная, как наша, там, например, ну, родители не воспитывают их так, как нас воспитали. Найстарший із дітей, Марк, служив в армії у протитанковому батальйоні. Хлопець пише, що все у нього добре і турбуватися не треба. Нещодавно батьки отримали від командирів сина навіть грамоту за зразкову службу. Як приємно цій матері і батькові. Виховати навіть одну дитину справа нелегка. А ось як упоратися із трьома? Мабуть, ой, як клопітно та турботно. Коли діточок багато, з ними легко, якщо вони дружні, якщо вони допомагають батькам. А мені не важко було, тому що в мене і чоловік все мені допомагав, і дітки мої все вміють робити, все допомагають. І я відпочиваю з ними, тому що вони мені зовсім не заважають, і мене ніколи від їх не болить голова. Чоловік мій дуже добра людина, дбайлива, дуже любить дітей, сім'ю. У нас з ним повне порозуміння. І він далеко від нас зараз. Я дуже вдячна йому, що він у нас є. Ми ніколи за його не забуваємо. І він завжди, як наче він оце з нами, зараз разом з нами. Мені дуже з ним легко, тому що він все вміє. Всю важку роботу він бере на свої плечі. І діти, навчає дітей теж всьому. Кому, як не вам знати, як виховувати дітей? У вас їх троє. Ну, чого починати виховувати дитину, щоб вона була добра, хороша? Починати треба ще з маличку. З самого маличку треба привчати, щоб вони поважали старших, щоб вони були добрими. Ніколи не забували батьків своїх, завжди прийшли на виручку, завжди пам'ятали, що меншому треба помогти, і не обіжали нікого. Виховувати дітей – це один з талантів, якими багато подружжя Тараненків. Ми завітали до учбових закладів, де навчалися або навчаються діти. І всюди нам розповідали про те, яку участь беруть у житті своїх дітей мати і батько. В школьной жизни семья Тараненко принимает самое непосредственное участие. Более бескорыстных и добропорядочных людей я, пожалуй, не знаю. Очень много для этого делает и Станислав Иванович, и Галина Павловна. Галина Павловна очень часто принимает участие в самых разных школьных мероприятиях. Их вместе можно увидеть и на школьной спортивной площадке, и на празднике украинской народной песни, и на любом другом мероприятии, посвященном жизни школы. Особенно хочется сказать о том, что эта семья действительно богата украинскими национальными традициями, и поэтому дети, наши ученики, это постоянно ощущают. Например, свято матери проводили мы в нашем училище, и мама принимала активное участие, она пекла для нас пироги, она вышивала для нас костюмы. Хочется показать, вот, например, один из фрагментов этих костюмов, вот, она вышила девичью юбку для наших фольклорных мероприятий. Ровно 4 года назад в наше профессионально-техническое училище номер 39 пришел высокий, красивый мальчик. Но выделялся он из общей массы детей не только своей красотой, но и умственными способностями. Он нам всем запомнился, потому что сейчас он служит в рядах армии Украины. Но дело в том, что его семья... Мама, папа, его сестричка Наташа настолько бурно ворвались в нашу жизнь училища, что любое мероприятие проходило только с их участием. Всі діти сім'ї Тараненків мають успіхи не тільки в навчанні. Старший Марк займався боксом. Роман закінчив музичну школу і захоплюється важкою атлетикою та карате. А ось Наталка, як то кажуть, мамчина донька. Вона також співає, танцює і, до речі, мріє стати хореографом.
І мама, і донька шиють, прекрасно готують. І ви самі зараз бачите плоди кулінарного мистецтва. Рушники, які Галина Петрівна вишивала разом із Наталкою, демонструються навіть у міському музеї. Петрівна покидала Поділля та відправлялася на далеку Луганщину, і мати дала рушника на дорогу. Так, є така традиція у нас в Україні. Таким чином бажають щастя і успіху. Може, ця барвиста доріжка допомогла знайти дівчину у невідомому краю друзів і чоловіка. А тепер вже від сім'ї Тараненків, від їх щирого серця йдуть рушники доріжки у світ до людей, даруючи добро, надію та любов.